дуже-дуже приємно сьогодні бути тут, у Чернівцях. Дякую. Давайте ми ще раз повторимо одну пісню, яку теж провели сьогодні. Щоб ми вийшли звідси з прекрасним настроєм на весь вечір і усю ніч. Мені дуже приємно, що в залі є діти, дорослі, люди різного віку. І що ви нас так любите і підтримуєте. Це для нас найголовніше, це наша найголовніша перемога. Дякую.